Даша Волга, «Вода», драма «20 минут». Привіт, Даша. Привіт. Даша Волга. Так красиво. З таким прізвищем, з таким поєднанням реально треба бути режисеркою, акторкою. Чому ти стала режисеркою? Це твій дебют? Слухай, це мій дебют режисерський. Вибач, а можна я буду спілкуватись російською мовою? Тому що я перекладаю в голові і буду дуже довго це робити, тому я вибачаюсь. Давай. Я закінчила Оклінський університет, магістратуру по класу режисури і ірландської драматургії, але тільки спектаклі ставила і не працювала як режисер в кіно. Ты переставила всего Макдонаха, небось? Слушай, нет, мы Беккета ставили, но при этом я ставила и Чехова, я ставила и Пушкина. То есть получилось так, что я несла свою культуру туда, а оттуда воспринимала их. Багато было спектаклей в твоем жизни? Ты знаешь, не очень много спектаклей. У меня было много спектаклей в театре имени Ивана Франко, поскольку моя мама была актрисой театра Ивана Франко, я выросла в этом театре и знала все спектакли наизусть. Поэтому... в детстве было много спектаклей, а потом мои родители перевезли меня в Москву в 11 лет, когда был Чернобыль. Я выросла там, закончила в ГИК у Джигарханяна и Филозова и стала сниматься сразу. Вот, потом я выучила английский язык, стала сниматься в англоязычных работах, уехала работать в Нью-Йорк, и потом встретила своего будущего мужа, уехала с ним в Новую Зеландию. И 20 лет прожила там, родила детей, мои дети говорят на английском языке, поэтому у меня первый русский, второй английский, а третий украинский, который язык детства и корней, скажем так, но восстанавливается только сейчас. А ты сейчас живешь? В Киеве. Вот уже второй год я в Киеве. Круто. И сняла это кино здесь. Да, то есть, когда был Майдан, я стояла на Майдане, потом оказалось, что я беременна. Я уехала рожать второго сына в Новую Зеландию, как и первого. Вот, и наблюдала за процессами, происходящими здесь на расстоянии. Но это все было жутко болезненно, потому что во мне, естественно, сплетены культуры и крови. И получается, да, вот я родилась здесь, похоронена моя мамочка здесь, мои родные, все из Луганской области. В Москве выросла, и там мои близкие, очень дорогие сердцу люди, именно люди. И Новая Зеландия, которая теперь моя новая очередная земля, и родная земля моих детей, которая тоже теперь я с кровью с ней вот так связана. В этом смысле я человек мира, и война по мне просто прошлась в этом смысле танком. И очень-очень пришлось выбирать. Я выбрала все равно приехать, вернуться сюда. Здесь мой папа. Дуже хочеться запитати тебе, знаєш, яку штуку? Ну, я от така короткий екскурс в твою біографію, і мені цікаво, як режисери з досвідом там життя в інших країнах і в такій дуже красивій країні, як Нова Зеландія, з такими краєвидами і так далі. Потім шукають локації тут. Бо ти така йдеш і думаєш, так, ця заправка має бути в моєму фільмі чомусь, да? Тому що там якась є симетрія, чи вона тобі чомусь подобається. Як взагалі з цим було? Знаєш, тобі важко, чи ти шукала? Ну, тому що коли живеш в цьому місті, ти не помічаєш багато. Я розумію тебе. Знаєш, що мені було важливо? Моє кіно – це історія глазами героя, мир человека, потому что мне было самое главное, наверное, протранслировать, это какой-то подлинный мир человека и травму человека. Да, она здесь пересекается с войной косвенно, то, что во мне тоже болит, и как-то эта земля все равно это транслирует. Видимо, это здесь невидимо, все равно вибрируем этими потоками какими-то. Да, я заостряю это в мальчике, это так, но даже если человек никогда не знал войны, у нас же у каждого из нас внутренняя война все равно проживается. У каждого своя рана, у каждого своя боль, у каждого свой разлом какой-то, который мы должны изжить каким-то образом и двинуться либо в распад, либо стать сильнее и найти эту опору, чтобы быть счастливым, сделать счастливым другого человека. И мне было важно, вот, знаете, ощутить, может ли человек с такой травмой глубинной найти эту снова свою жизнь и снова как-то обрести свои корни, снова выжить. Где-то это парафраз этой земли, сможет ли вырулить. Я до конца не раскрываю эту тему. Было много споров о том, что нужен катарсис, нужно все вот либо уничтожить, либо в катарсис. Мне было важно
показать вот эту серединную точку. Да, движение в жизнь, но все-таки еще серединная точка. И может ничего не случиться, и можем упасть, понимаете? А можем... Розкажи, як ти прийшла взагалі до цього фільму? Я розумію, що наступним етапом після театру, мабуть, хочеться знімати кіно. І я знаю, що ти знаходишся в такій творчій тусовці. Да, да, это счастье. Але, ну, от, власне... Як ти прокинулася і захотіла знімати це кіно? І хто писав сценарій, до речі, я не звернула увагу? Автор ідеї я. Ти знаєш, я дуже чітко бачила це кіно в своїй голові. Я не могла його записати, тому що як тільки я садилась записувати, я одразу теряла вот этот драйв і кул, тому що коли ти як артистка розказуєш, що у тебе кат, движуха, все вот как-то дуже борзо і бодро ти розказуєш. А коли ти садишся писати, запиши. Понимаєш? Ну вот, вот потому что харизматы они такие. Да, а нужно, я передаю идею, треба, чтобы кто-то методично допоміг написати. Внятно и при этом интересно. Так. Понимаешь, да? И я встретила чудеснейшую Наташу Блок, с которой меня познакомил Максим Курочкин. И Наташа мне сказала: вот на камеру расскажи вот все, что ты мне рассказала. Понимаешь? И она записала именно так, как я это видела. Это было потрясающе. Потом я встретила Толю Сахно, чудесного оператора, которому я дала почитать сценарий. Мы с ним встретились, и он мне рассказал кино. И я понимаю, что он видит не просто сценарий, канву, а он изнутри видит этого человека. Я поняла, что он глазами героя расскажет мне эту жизнь. И вот, вот, вот такие люди пришли. Пришел Влад Удуденко, который мне построил этот мир. Потом пришел потрясающий Макс Рубан, который сделал нам этот свет удивительный. В общем, Ася Сутягина, которая сделала костюмы и грим вот от начала до конца, она просто вылепила этих героев, они впрыгнули в эту одежду и стали этими людьми. Но просто Дима Терехин сделал нам звук очень классно крутой. Классная команда тебя не стала. Да, всех, всех. Музыку я написала, да. О, супер. Mm-hmm. Круто. Да, и я работала с Андреем Соловьевым, который помог мне сделать вот симфоническую часть, потому что я знала, что я хочу. Я ему принесла синтезаторную форму, и мы с ним вместе делали. А ця тема взагалі, ти десь зустрічалась з людьми, які прийшли війною, там повернулась? Чи така подібна історія в твоєму житті десь була? Ти знаєш, я встретила, удивительно, я встретила парня, который вообще с войной не сталкивался, но у него был настолько закрытый и интенсивный мир, что для меня это дало какой-то вот просто звонок. Я просто наблюдала человека, и это был потрясающий, интересный персонаж. И тебе кажется, что же там за этим человеком стоит, что же за ним стоит. И я потом начала просто воображать вот жизнь, которая могла стоять за вот этим вот персонажем. Потом я встретила Даню Мерешкина на съемках. Он меня потряс своим... вот, знаешь, стержнем, борзостью, какой-то крепостью. В нем было все, что мне было необходимо. Красивый голос, красивое тело, упругое. Вот прямо на этом уровне мне важно было, чтобы был мальчик не рыхлый какой-то мажор. Мне нужен был вот напряженный нерв. И вот Данька был вот воплощением этого героя. И как только я ему послала этот сценарий, он сказал: да, давай, у меня есть идея. Я подумала: да. Вот когда человек говорит: да, я готов, вот этот вот, понимаешь, драйв, вот ты встречаешь взаимный кач. Слушай, тебе слухаєш, і здається, що дійсно зійшлися всі зірки, дуже крута команда, дуже крута історія, в результаті дуже крута робота. Слушай, мы так снимали, ты не представляешь, мы, знаешь, вот когда мы сошлись все вместе, вот мы сказали друг другу: давайте сделаем это так, чтобы это было нашей визитной карточкой каждого из нас. Мне важно было дать каждому из ребят простор для творчества, потому что я понимала, что я вижу это в голове в своей, но каждый из них во много раз превосходит меня в своей категории, и каждый из них умножал эту историю на 100. Я вот клянусь, потому что какие-то сцены, которые мы видели, мы даже не репетировали, мы просто качали энергию. Я не могу объяснить, как это происходило, но я настолько верила, и я понимала, вот какой Даня и где он, как это может, потому что когда у нас была сцена в автобусе, когда он едет, у него случается приступ, он в результате, что-то с ним произошло. С ним что-то произошло, потому что когда мы едем, я вижу, что его трясет, меня начинает трясти, начинаю плакать. Он кутоли снимает за камерой, а я начинаю плакать, потому что я чувствую его энергию. Мы говорим: стоп. Даня говорит: дайте мне что-нибудь съесть, и у него начинается приступ. У нас была шоколадка, он съел эту шоколадку, я не помню, как называется, гликемический приступ или какой-то, когда действительно случилась гипоксия, когда случилась эта история. И 20 минут мы остановили все, чтобы человек пришел в себя. Это реально, вот мы вот каждую сцену вот просто на таком абсолютном каком-то доверии и
любви, любви, какой-то колосальной любви. Це дуже круто, тому що багато інколи залишається. До речі, що залишилось за кадром? Чи куча хорошого матеріалу осталось. Я клянусь, потому что монтировал чудеснейший Саша Тименко, потрясающий тоже режиссер. И он, а у нас 3 дня съемок было, нон-стоп. Причем потрясающая была реально атмосфера на площадке, потому что когда мы говорили «пожалуйста, тишина», у нас была звенящая тишина. Вот все настолько с каким-то глубочайшим уважением относились к процессу. Мы действительно, каждый снимал кино. И даже ребята, осветители, которые подходили, говорят, Даш, я же не читал сценарий, блин, как круто, почему только 3 дня? Это так было приятно, потому что обычно им пофиг всем. Вот, и так было здорово, потому что все действительно какой-то одной командой. И Сашка монтировал, потом говорит, Даш, у тебя 30 минут офигенного материала, надо резать. Я говорю, режь, пожалуйста, потому что какие-то фестивали берут только 20 минут. Так, вот. Да. Он говорит, ты сняла за 3 дня 30 минут. И какие твои планы с приводу этого фильма? Это его первый фестиваль сейчас? Да, у нас много фестивалей, которые мы пролетели просто с коронавирусом, мы просто улетели. Ну, даст Бог, нас будет ждать Австралия, если они не будут закрыты. Я очень хочу полететь да, не в Австралию. Ты сказала про то, что были порады сделать больше зрозумелым там финал, чи закончить, чи хэппи-эндом, чи что? Были пожелания от людей, там, взорви эту самую, взорви нафиг за заправку, пускай будет катарсис, пускай он станет мужиком, вы знаешь, а мне, видимо, во мне эта чеховская культура как-то глубинно, знаешь, или когда на уровне музыкальном, не знаю, музыканты меня поймут, когда вот доминант септаккорд ты вот берешь и не даешь разрешения, и вот люди ждут этого разрешения, а оно вот оно уже там, но этот саспенс, вот он все еще там, и мне кажется, эта земля в таком же саспенсе пребывает все еще. Вот хоть ты тресни, эта история все равно крупнее, чем просто одна человеческая история. Все равно она для меня очень тесно связана с этой землей. И мы не знаем, куда мы двинемся и что будет дальше. Я очень хочу, чтобы человек не упал и не валялся, и не остановился. Чтобы он бежал, чтобы он орал, чтобы дальше был прорыв. Но этот прорыв, он где-то там впереди. Он может состояться, может не состояться. И это его ты право відчула, выбора. Ты відчула себе от в новій якості режисерки та, на площадці? Тобі це сподобалось? Ти будеш рухатись далі? Слушай, столько народу. Давай. Ти знаєш, у мене була потребность высказаться, колосальная потребность рассказать эту историю. И я понимала, что если это не сделаю, меня просто разорвет. Вот у меня вот энергия такая, меня порвет. Поэтому писалась музыка, писался сценарий. Я видела это, я собирала людей. Вот на это была, видимо, какая-то энергия дана, и я ее очень целенаправленно использовала. Поэтому, ты знаешь, я не хочу искусственно формировать процессы исключительно от того, что «а вот сейчас пойдет, а вот сейчас мне денег дадут». Вот фигня. Вот, честно говоря, мне это неинтересно. Как только во мне появится зерно чего-то, что мне очень важно донести, и я пойму, что я могу это очень честно транслировать, у меня выделяются на это дело колоссальные ресурсы, я найду вот все из-под земли. Потому что вы не представляете, когда я должна была начать снять съемки кино, продюсеры, которые обещали половину денег, вызвали меня на разговор, сказали, Даш, денег нет. У нас завтра съемка начинается. Они говорят, ну, может быть, там через полгода и прочее. А я понимаю, что я больше не сниму. Я это не сниму, потому что я не соберу больше эту команду удивительную. Я говорю, нет, мы завтра начинаем, я найду деньги. Я нашла деньги, понимаете, мне надо было, я нашла эти деньги. Ну, то есть это так работает. Да, это надо качать. Слушай, ты понимаешь, когда у тебя запрос на очень важную какую-то тему, которую ты должен протранслировать в этот мир. Все остальное неизбежно подтянется, потому что это очень честная история. Вот я надеюсь, что что-то честное, потому что во мне сидят еще несколько историй. А, то кто будет продолжен? Других, но они совсем другие, понимаешь? Потому что я не хочу жить одной драмой всю жизнь, да? Во мне масса... Тем больше, что в житии ты взагалі не драма. Ты понимаешь, какая, да? Да, поэтому... Я хочу написать романтическую комедию. Но... Я хочу, понимаешь, я хочу жизнь транслировать. Я хочу счастье, любовь, вообще юмор. Все это мое. Все Даша, это... ты такая крутая. Я реально, єдине, что на финал хочу сказать, будь ласка, не зупиняйся. В тебе круто вышло, дебют. Спасибо, дорогая. Вона действительно чіпляє там стільки болі, стільки краси.
І видно, що ви всі через себе пропустили цю історію. Правда. Просто не зупиняйся і роби далі. А какой Даніл там чудесний. Я так щаслива, що у нього роль, ти знаєш, для артиста, тому що сама артистка, це так важно. Так, да, для них це, ну, настояще. Взагалі. Вот, вот озвучить, щоб не в кліше уходить, да, а своє транслювати. Це, наверное, саме. А взагалі по життю, крім... Чим ти займаєшся? Основне, що робиш? Я артистка. Артистка. Телесеріалів. Так. А, ти займаєшся? Я багато знімаюся в телесеріалах. Я просто не дивлюся. Да. Ти не розумієш. Я пишу музику. Я могла загуглити взагалі. Ну, да, да. Да, і сумаля. Я живу музыкой, я обожаю живопись, я рисую, я хочу свою выставку сделать. В общем, планов громадье, слушай. Класс. Поэтому да. Это можно бесконечно рассказывать, чем можно в этой жизни заниматься. Дякую, класс. Что ты до нас пришла. Дякую. Мы бажаємо, ну, тільки успіху, и в тебе все виходить. Думаю, все буде круто. Дякую. Це дуже крута робота. Ну, я правда була захоплена. Дуже дякую. Отрезаешь руку, жаришь, съедаешь, а этот идет дальше. Мясо идет дальше. Стас Сантимов, «Суррогат», анимаційний трилер, 6 хвилин. Привет. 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 Привет, Стас. Стас, все, одразу переходимо до питань. Скажи, от що ти оце витворяєш в своїй анімації? Ріжеш обличчя, якась просто така картина. Насправді мені дуже сподобалось, але звідки такі теми береш? Життя. Так. Життя досить бентежне, тому такі ситуації бувають, звичайно, ну, трапляються у кримінальній хроніці. Ти надихаєшся кримінальною хронікою? Іноді да. Серйозно? Читаю, да, що коїться в моєму місті, в Дніпрі. Там досить багато таких ситуацій буває. Розкажи історію саме цього фільму. Ідея фільму, ну, перша ідея фільму була в тому, що приходить людина, ну, приходить знайома людина додому, але насправді це не вона. Фільм про те, як можна себе жертвувати, да? Заради якоїсь старої мрії. Да? Тобто там персонаж був закоханий, да, у цю дівчину, або переслідував. Це можна по-різному трактувати. І йому надався такий шанс, да, бути з нею через зміна свого обличчя на обличчя цього чоловіка, який саме йшов до цієї дівчини. Тобто дуже проста метафора. Просто я вже казала, ми спілкувалися з режисеркою, яка робить анімацію, що для мене анімація – це дуже такий чуттєвий жанр, але коли я побачила твою роботу, я не думала, що анімація ще може бути трилером і що вона може жахати. Для тебе цей жанр є улюбленим, чи це просто от такий крок, не знаю, етап? Це для тебе був трилер, для мене це була комедія, наприклад. Серйозно? Ну так, да. Я так сміявся, чесно. Страшна людина. В якому моменті ти сміявся? Ну, майже все навіть. Це етап, тому що я тільки пробую. Пробую, якби, наскільки я можу деякі речі показувати на екрані. Тому що інший мій фільм, який був до цього, він теж був моторошним, але в ньому не було ніякої крові, ніякої там теми зміни обличчя там на інше тіло. Тут я більш вільно, якби, повів себе сюжетом, але наступний фільм мій буде вообще дуже жорстко. Да. Так, цікаво. Ні, насправді мені теж було смішно. Ну, це круто, тобто суперсарказм і страшно. А що це за ці ховрашки? Бо не ховрашки, як вони там, як це називають? Червячки. Можеш розказати про їх тому історію? Тому що я такий, так, тут все понятно, а це що буде? А це дивіться наступне. Червячок. Ну, цей хробак, він не несе ніякої, як би, ролі в фільмі, окрім того, що треба було вбити героя. Да, якось героя поставити в таке становище, коли він викликає
да, доктора до себе. Uh-huh. І можна було б піти якимось простим шляхом. Тобто в нього там, не знаю, серцевий напад чи щось таке, але це, ну, досить, ну... Це нехай в кіно знімають, в анімації. Це не весело, якби, тому що, ну, у деяких людей бувають такі, ну, проблеми, і у їх рідних бувають такі проблеми. Тому я не хотів ніяк брати якісь реальні події, які можуть якось... Або образити. Да, образити людей. Розкажи, як давно ти займаєшся взагалі анімацією, і що тебе сюди привело? Ну, анімацією я займаюся не так давно, ну, відносно, якби я займаюся її... З 2012 року, тобто 8 років всього. Твоя техніка якось називається? Ну, техніка, мальована анімація. Все, да. Дякую. Просто покадрова анімація, так. Да. Малює все в фотошопі. Да, звичайному фотошопі, якому хтось там замальовує свої прищі, хтось робить анімацію. А і з чого досить... починається все взагалі? Ну, я не знаю, до фотошопу, до всього. Ти почав що, малювати, дивитися, як це може виглядати разом. Ну, як це... Саме фільм? Ну, взагалі, от як, чому ти вирішив, що ти будеш аніматором? Ти прям вчився на це? Чи це... Ні, я не вчився на це. Я раніше робив дизайни для мобільних додатків. Так. Потім мене якось привело в геймдев-індустрію. Я робив ігри. Але там, коли я прийшов у компанію працювати художником, я визнав, що там немає художників більше, які працюють, ну, з анімацією, і тому анімацію довелося робити мені. Ось. І тому так я навчився анімації. От. Потім, коли я якось почав відходити від ігрової індустрії, я більше став схилятися до анімаційних фільмів. Я робив якісь ролики, гіфки, ну, якісь короткі фільми. Ключову роль зіграв мій фільм «Illuvium». Це був музичний кліп, який мені замовили. Я його не хотів робити довго. Але не знав, як відмовити. Да. Прийшло зробити? Да, я 3 місяці тепер нічого не робив. Що ж написати? Да, Алло, Стас, коли вже буде цей фільм? Так, мені написали, коли буде. Ну, коли ти зробиш нам фільм, коли зробиш музичний кліп, я сказав, типу, чуваки, ну, не буде, я не хочу, коротше, але вони дуже хотіли, вони дуже мене благали, щоб я зробив його, дали мені ще часу, і я його зробив, і це, мабуть, змінило мій курс, тому що до цього я не робив фільмів, до цього я робив якісь там власні експерименти, робив комікси анімаційні. Після цього це був мій перший фестивальний фільм. Тобто це був позитивний досвід, виходить? Так, да, позитивний, але я міг його не отримати, тому що я, ну, там, не хотів його робити. Тобто за збігом обставин так трапилося, що я його зробив все ж таки. Да, і це був мій перший фестивальний фільм. І це... Фестивальний, де ти був з ним, на якому фестивалі з першим? На Одеському, так. Да. Розкажи, ти ж не один працюєш? Чи ти такий маніячіл, а один я там? Я працюю все... один. Серйозно? Там, да, ну, там у титрах написано фільм Стаса Сантімова. І музика твоя? Музика, там немає музики. Ні, там немає музики, там якісь звуки, так. Дякую, ти там подякував, так, якась команда, яка це робила. Так, подякував, я використовував звуки з freesound.org, це... некомерційна організація, яка працює за донати, я їм доначу, і тому можу використовувати їх звуки з чистою совістю. Ну, тобі сподобалось знімати кіно? І ти тепер залишаєшся тільки в цьому бізнесі? Так, да, ну я планував в цьому залишатись, просто, ну, не завжди є, що робити, да? Не завжди є ідеї, які ти хочеш реалізовувати. Про що буде наступний твій фільм? Ти казав, що він буде ще жорсткіше. Приблизно, да, можеш сказати? Невеличкий спойлер. Совсім там будуть дівчатка маленькі з топором, сапфірою, да, там буде забагато, ну, крові, насильства. Тому... Ти розумієш, що я вже взагалі чекаю, що я його зроблю. Від тебе будуть на показах навіть відсаджувати. Не просто не підходити. Ну, це їх проблема. Це тільки, ну, картинка, да? Тобто... важливо, що за нею.
А що ти дивився на молодості і що тобі зайшло, сподобалось? А, на молодості. Це фестиваль, на який потрапив. Так, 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 так. Я дивився три блоки українських короткометражок. Що мені сподобалось. Інша анімація, яка була в конкурсі, тобі сподобалось? Так, да, так. Да. Яка? Та, що була сьогодні, ну, сама та. Собі тут, да? Да, так? Так, так. Да, сподобалось. А, дякую тобі за розмову. А, ти дуже старався говорити українською, це відчутно. Дякую. Клас. І я хочу подякувати окремо за кіно, воно реально круте. Це і смішно, і страшно, і головне хронометраж. Так, 6 хвилин. І неочікувано. Коротше. Мерсі тобі за естетичне задоволення. Я буду особисто чекати твоїх нових фільмів. Дякую. Дякуємо за зустріч. Дякуємо. Ні, реально класна робота. Я от від душі подивився, посміявся. Я такий думаю, блін, як круто, що в нас в Україні є такі люди. Отже, сьогодні дивимось у жовтні о 10:00 фільм «Провінція». Це стрічка оповідає про фермерку-вдову, яка нарешті вирішує жити за своїми правилами, починає боротися з корупцією та несправедливістю у своїй громаді. О 13:30 дивимось фільм «Повітряна кулька». Учасник конкурсної... Це в залі нації. Учасник конкурсної програми Венеційського кінофестивалю 2019-го. Mm-hmm. Про свободу волі і все в місті я не буду. Що ви любите, да, оці люди, які ходять на молодість? О 19:30 дивіться фільм «Дівчинка» про 7-річну Сашу, яка завжди знала, що вона дівчинка, але народилась хлопчиком. А також дивіться фільм під назвою «Мадам», де бабуся з онуком розмовляють на дуже важливі теми – гендерність, сексуальність та ідентичність. Ще можна подивитися фільм «Особливі прикмети». Це фільм не про гендерну ідентичність і пошук себе, це фільм про пошук втраченого сина на кордоні зі США. І ще дуже класний фільм «Чорний ведмідь». Дивіться його. І ще один класний фільм «Чорний ведмідь» о 22:00. Подивіться його, будь ласка, від режисера Лоренса Майкла Левіна. Ну і не забувайте про онлайн-платформу. Давай я вже тобі... Що ти зачіпаєш? А також не забувайте про фільми на онлайн-платформі молодості. Багато-багато фільмів, які можна дивитися безкоштовно. Ну і... Арка дружби народів. Це скучно, скучно. Поліна, да завтра достатні уси. Поїздиш в паті-шоп, магазин поїдеш. Уси красиві. Можна анекдот розказати? Давай. А я не пам'ятаю. А я знаю анекдот про Подкова. Про Подкова? Да. Давай. Дід мужик по дорозі, по полю. Такому пустому, длинному. Там горизонт, там видно. Со всіх сторон, куди не посмотреть, повсюду горизонт видно. А це поле. Він один іде. Іде довго. Іде, бачить Підкова. Ага. Переждає Підкова, а знаєш? Що там? Кій. Тисяч лет наши виноделы берегут лозу. И я хочу поднять этот рог за то, чтобы мы были достойны их труда и подарка небес. За дату батону! Від тіла більшого, щоб досягти своєї мети. Природна Моршинська допомагає тобі відновлюватись щодня.
Моршинська. Твоє тіло – твоє майбутнє.